У вашому ефірі вторгнення з вами я, Євген Михайлов, в нашій студії. Психоаналітик, психолог, психотерапевт, професор кафедри психології та педагогіки, доктор медичних наук, академік Академії наук вищої освіти України Олег Щабан. Я вас вітаю. І я вас вітаю, пане Євген. І сьогодні будемо спілкуватися про свідомість в контексті сучасної психології, але я хочу розпочати наше спілкування з дещо загального запитання. Що таке прогрес? О, починаємо спілкуватися про свідомість, а говоримо про прогрес. Дуже глобальні взагалі затронуті питання, і так легко просто освітити, в тому числі навіть прогрес. Ну, але добре, прогрес – це поступовий рух вперед, це поступовий розвиток, це рух до чогось, до якоїсь мети. Тому слово прогрес – це загальне визначення. Прогрес може бути в техніці, прогрес може бути в соціології, в соціумі, прогрес може бути індивідуальний, наприклад, індивідуальний розвиток людини. Чи є він прогресивний? Ну, в будь-якому випадку ми говоримо, що це поступовий крок за кроком розвиток до чогось. Прогрес, як правило, оцінюється з кінцевою метою, як якісна зміна об'єкту. Ну, принципово появлення айфона, планшетного телефона, принципово поява рис характеру, розвиток рис особи і так далі, і так далі. Тобто все одно це рух до чогось, до прагнення, до якоїсь мети. І від прогресу повертаємось до теми, власне, нашого сьогоднішнього спілкування. Принципово ставити запитання – свідомість психології чи психологія свідомості? Так, принципово. Це не одне і те ж. Давайте повільно промовимо фразу, і тоді буде стане зрозуміло, про що йде мова. Психологія свідомості. Тобто ми говоримо про якісь особливості, психологічні особливості в свідомості. Ну, які психологічні особливості? Сприймання, увага, пам'ять, інтелект, особистість в свідомості. Тобто ми вже говоримо про структуру? Так, ми говоримо про структуру свідомості і як вони взаємодіють між собою для того, щоб сказати, сформована свідомість, формується свідомість, яка це свідомість, ступінь розвитку свідомість, свідомість, яка відповідає загальносоціальному розвитку, чи вона знаходиться на примітивному. Тобто інші психічні функції, психологічні функції, які будуть формувати свідомість. Адже свідомість, я почну з того, що це інтегративне поняття. Але вертаємося назад. І свідомість психології. Свідомість психології. Отже, як свідомість, як загальне інтегративне поняття впливає на інші психологічні функції. Або індивідууму, або навіть цілого соціуму. Це все одно, що сказати. А розум впливає на рівень і кількість запасу знань. Мабуть, впливає, тому що розум буде допитливий, він розвивається, він буде вимагати потоку нової інформації. Дай мені назви книгу, назви мені бібліотеку, і тим самим буде накопичуватися. А свідомість може впливати на увагу, на концентрацію, на формування особистості. Звичайно. Тому психологія свідомості і свідомість психології – це різні поняття. Є визначення свідомості? Що таке свідомість? Ви сказали інтегративне поняття. Ну, я почав з того, що є багато визначень свідомості. Тобто, залежить від тієї чи іншої школи. Так, навіть в тому числі і розмите поняття, яке розійшлося в мас-медіа, в загальному побуту, погана свідомість, низька свідомість, дебільна свідомість і так далі, і так далі. А все-таки свідомість, якщо звернутися до психологічних словників, тобто ті, які збирають у загальні психологічні знання, той же Оксфордський словник психологічний, де люба стаття для того, щоб появився новий термін, вона повинна прожити в науковому середовищі мінімум 5-10 років. Тобто його повинні вживати, інтерпретувати, вивчати, публікуватися, і лише тоді вона може появитися. Точно так же, як Оксфордському словнику, лінгвістичному словнику. Ну, наприклад, я чуть відволікаю слово, можливо, це буде цікаво. Як ви вважаєте, чи зараз загально прийнятий термін «окей»? А хто його не вживає? Запитання, так він є в словнику? Чи ми використовуємо якісь примітивні знання, які полегшено передають нам можливість вербалізувати, мінятися сигналами? Виявляється, він вже є в словнику. Тому що він прожив 10 років, він став загальномасовим, поширеним, він позначає саме ось цю психічну, психологічну інформацію. Що таке окей? Таким чином він появляється. Вертаємося до свідомості. Тому єдиного визначення свідомості нема. Але всі вказують, що це властивість людини,
Це інтегративне поняття, це функція психіки людини, яка інтегративність передбачає включення багатьох факторів, багатьох структур. Тому і свідомість включає всі психологічні функції людини. Це увага, пам'ять, мислення, сприйняття і особистість. І це не є постійно. Свідомість, як і всі названі функції людини, як і її психіка, як і її розум, звичайно, міняється. В тому числі є варіант, коли ще немає свідомості, а вже є біологічний об'єкт, який називається людина. Ну, якщо ми вже згадали біологічний об'єкт, який називається людина, ну, я так розумію, мова йде про дитину. Так, не йде мова про тільки що новонародженого. Як формується, як виникає свідомість? Вона закладена одночасно і генетична база, те, що ми передаємо. Тобто є відповідні моменти, які апріорі закладені? Так, звичайно. Ну, люба людина, любий глядач, який зараз дивиться, може сказати, що я взяв якісь риси характеру, не тільки зовнішні риси, а й риси характеру від своїх батьків. Ну, я одразу кажу, так ви взяли частину свідомості. Те, що сформує вашу свідомість, вашу особистість, ви вже взяли суто біологічно. В тому числі, наприклад, нахил до того чи іншого творчості, чи до тих чи інших функцій і так далі, і так далі. Тому біологічна складова обов'язково є. В кінці кінців, я говорив, свідомість – це одночасно включення, інтегративне включення наряду з іншими пам'яті. Але ніхто не заперечує, що є і генетична пам'ять. Та пам'ять, яка передається на рівні суто біологічно. Можна привести багато прикладів, але я думаю, коли ми перейдемо на тему позасвідомість або безсвідомість, я тоді попробую пояснити. Перейдемо обов'язково, тому що це досить важливий момент. Але я, пане Іван, я почав з того, що це біологічна функція, щоб не вийшло, що я на цьому і замовк. А біологічна функція – це лише частина. Це та база, з якою входить гомо сапіенс, а лише не особистість. Тобто новонароджений, ось він такий, от гомо сапіенс. Це вже людина. Людина. Але людина – це особистість, але це ще не особистість. Ну, іншими словами, Мауглі, знайомий герой Кіплінга, який знають всі люди, він є людиною? Є. Ну, це дитя людей, це гомо сапіенс. Запитання, він є особистістю? Лічністю російською мовою. Ну, якщо особистість визначається свідомістю? І свідомістю, і соціалізацією, і моралізацією, і так далі, і так далі. Так от, зараз парадоксальна відповідь. Так, як його описав товариш Кіплінг, Мауглі є особистістю. А реальних Мауглі в лапках, яких знаходять, наприклад, достатньо часто ми читаємо періодично в мас-медіа, що в Індії відібрали мавп, чи відібрали навіть у вовків, такі випадки описані дуже багато, відібрали у тварин, людей, які прожили з ними, сформувалися в тваринному світі, вони не є особистостями. Тобто реальні Мауглі не може бути особистістю. Для свідомості, якщо ми не беремо суто біологічний фактор, я при свідомості. От ви зараз при свідомості? Біологічно. І я при свідомості. Запитання. Добре. Гарна відповідь. Добре, тоді запитаємо один одного. А які критерії, чому ми рішили з вами, що ми з вами розмовляємо, знаходячись при повній свідомості? Тому що ми реально сприймаємо час. Ми реально сприймаємо місце, де ми знаходимося, ми реально сприймаємо себе, ми критичні до себе, в тому числі до своїх можливостей і так далі. Ми є зараз при свідомості. Але я взяв такі більш біологічні функції, а свідомість включає значно більші функції. Це розвиток цієї ж особливості, це той же прогрес, це, наприклад, та ж мета, про яку ми говорили, це також свідомість. Це також частина. Тому в свідомості, щоб я не відволікся, почав знову і знову за неї забуваю. Лише частина біологічна, лише частинка. Це основа, на якій буде от соціум, навчання, педагогіка, вплив соціуму, батьків, ну, соціум – це мікросоціум, це сім'я, це макросоціум, це наше суспільство, школа, робота і так далі, товариші, друзі, ідеї, які витають в моїй голові, вони динамічні. Всі ми проходимо через якісь ідеї, зміни, революційні ідеї, потім стабілізуємося і так далі. І так далі. Тобто, основне все-таки для свідомості, саме людини, я беру, для свідомості – це соціум, це навчання, це соціально-психологічні чинники, які будуть формувати його як особистість. Заговорив?
повністю. Ні, все чудово. Є структура? Є. А я почав з поняття, що це інтегроване поняття психічної діяльності. Слово інтеграція це вже передбачає достатньо чітко. Це сприймання, увага, інтелект, мислення, особистість, пам'ять, тобто всі психічні функції. Воно включає в себе все разом. І, звичайно ж, критика. Є якісь прописані речі. Я маю на увазі прописані в лапках, да, тобто там один пункт, два, три, чотири, п'ять, тобто з яких складається свідомість. Чи це досить розмиті штуки? Ні, це достатньо розмиті. Я ж почав з того, що я сказав, весь час наголошую, жив з психологічної точки зору, Але ж на свідомість є погляди і інші. Ну, наприклад, теологічний погляд. Там по-іншому сприймається те, що як душа закладена в людину, Божа іскра і так далі, і так далі. Є інші соціальні функції розуміння свідомості, є суто нейрохімічне розуміння, як працюють нейрони і чому вони так спрацьовують, і чому вони приведуть до того, що мозок буде знаходитися в стані збудження і так далі, що є також елементом свідомості. Тому єдиного такого правильного, визначеного і тим більше градуйованого для першого обов'язково це увага, друге це обов'язково там пам'ять, третє це обов'язково інтелект. Поясніть, яке може бути пам'ять без уваги? Якщо я не сприймаю інформацію, пам'ять не відкладе, не зробить ті відбитки, не утримає і не відбудеться репродукція, відтворення пам'яті. Тобто увага – така дрібна річ, як просто елементарна увага. Довільна, недовільна увага – це вже інше питання. Обов'язкова складова. Тому в свідомості такого жорсткого 1, 2, 3, 4, 5, і не дай Бог 2 не стає 3, цього немає. Всі психічні функції відіграють роль в розумінні свідомості, встановленні свідомості. Як елементи, з яких складається або формується свідомість, проявляє безпосередньо в нашому житті? Та вони проявляються щоденно зараз, от цю мить. А того, хто зараз дивиться і концентрує свою увагу, адже він сприймає на себе цю інформацію і видає точно так же свою інформацію. Наприклад, він йде перемкнути канал, тому що там є 95-й квартал, і йому треба хі-хі зробити, а не вдумуватися в ці слова і розуміти, до чого тут свідомість і чому їх понесла таку складну психологічну гальматію і так далі, і тому подібне. Це є опір, це є психологічний захист. Тому інформація завжди сприймає, кожна людина сприймає те, що чує, через поняття своєї особистості і своєї свідомості. Ну, в тому числі, наприклад, я сказав, частина свідомості – це є рух, це мета, прогрес цієї людини, до чого вона рухається. Вона може рухатися до дуже примітивного запиту, наприклад, по принципу гедонії, лише задоволення. Про це дуже багато писав Альфред Адлер, що людина рухається як риба в ту воду, де їй зручніше і так далі, і так далі. В принципі, також можна сказати, кожен хоче бути в теплі, ситий, нагодований і сміятися кожного вечора, дивлячись телевізор. Чи є це розвиток людини? Не знаю. Можливо, і є, але скоріше буде біологічна деградація. Людина, яка не рухається, не розвивається, вона просто буде спускатися. Ні, вона буде жити. Так далі, що вона не стане там розумово відсталим, але просто не буде того прогресу. Вона не знає, для чого, де їй якісно новий крок, до чого вона йде. Хтось скаже прогрес в тому, щоб продукувати себе. Ну, тобто розмножуватися, сексуальний інстинкт, створення дітей, продукція дітей, перепрошую за ці біологічні терміни, але це також є мета. Так що особистість лише в тому, щоб передати, поширити своє сім'я, а де тоді моралізація, як контраст. Ну, моралізація, тобто людина біологічно налаштована, її свідомість на те, щоб поширюватися, значить вона повинна поширювати своє сім'я. Питання моралі, як це так поширювати сім'я? А моногамність і 1, 2, 3, 4 дитини не більше. Ну, дивіться, ми зараз досить чітко і постійно акцентуємо на такому розповсюдженому понятті, як мета, ціль, цілеспрямованість. Запитання. Свідомість формує цілі і мету. І наскільки це важливо для життя людини? Це дуже важливо. От буквально, все одно, я ж знав тему нашої програми, і я також переглядав якісь інтернет-ресурси, але мене менше цікавлять якісь такі широкі публікації з моралізацією, мене цікавлять більш глобальні поняття, тому я завжди звертаюся до класиків, які своїм життям показали, що їхні вчення вартують того, щоб їх проаналізувати.
І мене зацікавила лекція, відеолекція, вона є на Ютубі, це старенька достатня лекція, в чорно-білому варіанті. Іде мова про мету життя. От зараз ми якраз про це говоримо. Мета життя. Можливо, я і ні, я думаю, говорити чи не говорити, хто це. Так кажіть, ну чого, нормально. Хто розвивав ці ідеї? Ну, давайте так. Ми зараз піднімаємо достатньо глобальні питання, на які немає швидкої відповіді. Тому що люба людина, яка навіть дивиться, ми нікуди не спішимо. Так. І раптом вийти до неї з екрану. Отак, раз, зробив крок з екрану, і сісти поряд, і так її за плече приобняти і сказати: ну, а ти подумав про мету власного життя? І людина починає метушитися. В неї є штампи заготовлені. Заготовлені штампи – це мета, це мої діти. А вони тобі доставляють велику радість. Вчора такі розборки були, та я, то до сього. Тобто ти виступаєш проти власного задоволення. Ти там наказуєш, ще щось робиш, вони створюють тобі кучу проблем і так далі. Це твоя біологічна мета, ти про це не повинен думати. Он твоя котяра, яка бігає і весну вже почула, вона має таку ж саму біологічну мету, і тому вона марцує всюди і мітить все на твоєму шляху. Вона призиває самок, твій котяр. І так далі. В нього ж така ж сама мета. Ти відрізняєшся від власного кота. Людина образиться. Вона скаже: як я від власного кота? Ти чого? В мене розум є. Стоп, не беремо розум, давай рухаємося далі. Так, яка твоя мета? Все-таки. Людина буде фантазувати, хтось буде примітизувати, і тоді буде зрозуміло. Навіть зрозуміло. Тому вона скаже: я хочу побудувати дачу. Це може бути метою? Ну, звичайно, може бути метою. Але ти розумієш, що вона зробила крок і застила. І до неї через рік, після тої дачі, знову там можна зайти, приобняти, сказати: ну що, це була мета твого життя? І так треба було напрягатися і довго думати, може треба було і за тиждень зробити, а не робити словом «мета життя». Взагалі, все-таки я процитую, Віктор Франкл, людина, яка створила новий вид психотерапії – логотерапія. Від слова «логос» – смисл, осмислення, логістика, суть життя. Але для цього потрібно було йому, єврею, пройти через концтабір, німецько-фашистський концтабір, в роки війни, щоб, будучи допитливим вченим, залишатися в концтабірі, коли ти знаєш, що тебе можуть знищити завтра, вченим. І дивитися навколо і думати, чому ці люди в одних умовах вчора померли, а оця людина в тих же самих умовах живе до сьогоднішнього дня. Чому я живу? Що мене утримує в цьому житті? І вже виходив, він був визволений, все-таки повезло людині, що після виходу він створив цей напрямок. І от зайдіть на Ютубі, там дуже мало зараз. Публікації є, «Смисл життя» і так далі, так далі. Його публікації, його наукові роботи, він достатньо цитований автор. Але знайдіть оці дві лекції. Ну, зайдете на Ютубі, забиваєте «Віктор Франкл» і знаходиться ці лекції. І от він в одній з них в Штатах, Сполучених Штатах, пояснює таку річ. Він вже достатньо старенький і говорить, він такий енергійний, життєрадісний, і говорить: от я пішов в своєму віці, я захотів навчитися планувати літаки. Не планувати, а літати. Я хочу стати пілотом. Ну, на маленькому літачку зробити, от, але самому керувати. І я пішов до свого вчителя. І він мені говорить, ну, до інструктора, перепрошую, до вчителя, до інструктора. І він мені пояснює одну теорію. Я зараз вам поясню смисл своєї психотерапії, в тому числі те, що ми говоримо, свідомість і мета життя. Він говорить, він мені пояснює, ось дивися, Віктор Франкл, ось полоса, твій літак. Ось він. Ти повинен прилетіти в оцю точку, але в тебе вітер сильний, інтенсивний, ось звідси спускається. Як ти повинен летіти? Звідси сюди? Чи полетіти звідси, напрямувати літак сюди, щоб він виявився в точці, там, де тобі потрібно приземлитися? Мабуть, звідси потрібно летіти з врахуванням інтенсивного вітру вверх, а літак буде зносити. І ти, ставлячи мету кінцеву ось цю, нарешті її досягаєш. Але за рахунок чого? За рахунок надмети. Надмети. І тому він висовує як один із постулатів, він міняв свої ідеї, але, наприклад, один із постулатів мети життя людини – це дарувати людям щось.
Як приклад, він приводив творчість. Причому немає значення, чи ти пишеш книги, чи ти пишеш музику, чи ти пишеш вірші, чи ти страгаєш коника дерев'яного, який залишиться твоїй дитині, а вона передасть внуку і буде говорити, у нас був дід, який зробив ось це його руками. Основне – виражай себе. Створюй якусь програму, яку ти передаш далі. Це один, це тільки номер один. Але в цьому великий смисл, коли ти ставиш собі надмету, ти досягаєш мети. Так, буває, що ти ставиш надмету, але і ти досягаєш надмети. Це бувають винятки. Це буває дуже рідко. Це збіг обставин плюс якісь геніальні задатки. Ти поставив надмету стати всесвітньо відомим співаком. Ну попробуй. Ну хтось один і стане. Чому б і ні? Тому що в тебе є прекрасний баритон, тому що тебе підхопила компанія Philips і заклала програму на все життя. Але більшість людей, які ставлять щось досягнути оцього, нарешті досягають свої мети. Якщо ти рухаєш звідси просто до мети, в основному ти виявишся нижче своєї мети. І тут уже варіанти незадоволення, тривоги і всього чого завгодно. Так, я по-моєму понісся чуть інше. Вітром знесе. Вітром знесе. Та так знесе. Не дай Бог. Повернемося до... До свідомості. Повернемося знову ж таки до свідомості. Ви мене зупиняєте. Хоча, я думаю, все, про що ми зараз говоримо, має безпосереднє відношення до свідомості. Абсолютно. Ми говоримо, тому що було запитання, а мета? Ну, звичайно. Кожна людина має свою мету. Я почав з того, що є біологічна, примітивна мета. Є більш висока мета. І це частина свідомості. Ну дивіться, у мене виникає тут ще одне запитання. Да? Тобто, чому більшість людей, я не хочу нікого образити, шановні глядачі, абсолютно, ну принаймні там із мого спілкування, чому більшість людей обмежуються, абсолютно обмежуються оцими шаблонами, соціально-біологічно, родовими, не знаю. Вони прості, вони дуже прості, зрозумілі і доступні. Дуже прості. Друге, приклад їм дають. Ну, приклад, людина від чого страдає? Від порівняння. Від того, що вона дивиться навколо і каже, о, яка шикарна машина. Сравнення побеждають страдання. Абсолютно вірно. Це ще Платон відмічав. Тому ідея вірна в тому, що це простий шлях. Він звабливий. Ну, я приведу, можливо, відволікаюся, але буде зрозуміло. От Жванецький на одному з виступів пожартував, була реакція такого, що запізнення, а потім народ розсміявся. Він кинув фразу достатньо глибоко психологічно. Він сказав, що я вже давно зауважив, що люди спочатку дають емоційну реакцію, а потім логічну реакцію. Тому інколи жарт має дві хвилі сміху. Перший сміх безпосередній. Розсмішив. Ну, це біологічна реакція, тому що скомбіновані якісь різні слова, в кінці кінців людина йшла, зашпорталась і впала на голому ляді. Причому так ноги підняли, людина навколо хтось розсміявся. Що він? Жорстока людина? Нелюд? І так далі, який бажає лише побоїв комусь так далі. Ні, в нього біологічна реакція. Проста біологічна реакція. А друга реакція – інтелектуальна. Мислення завжди доганяє, воно є другим шляхом. Тому є і другий сміх, коли ти зрозумів тонкість гумору, а тонкість сарказму, ще чогось. Точно так же ми і зараз говоримо, що завжди є простий шлях досягнення мети, і він опредмечений. Автомобіль, зарплата, тобто дуже прекрасне, хороше харчування, чудова квартира, тиха, затишна, ніхто нікого не сіпає і так далі. Оце є примітивізація. Я також не хочу ображати, але я просто пояснюю. Але в тих же тварин є точно така ж біологічна неусвідомлена мета – жити в теплі і в безпеці. Комахи, терміти, мурашки. Ну це ж нормально. Я не критикую, я говорю, це в мене є, це є в вас. Воно я зрозуміло. Але ми тим відрізняємося від тваринного світу, що ми ще є, що ми є соціалізовані і що в нас є інші більш складні функції свідомості, про які ми говоримо. І тоді вже оця біологічна мета, вона повинна підніматися. Чим вище інтелект людини, тим більше в неї висока, як правило, мета. Але в основному тоді він і більше страждає. Чому? От у мене виникає запитання. Да. По-перше, перед тим, як запитання, чому страждає, запитання, яке вже ви приблизно озвучили, але тим не менш, я хочу акцентувати на ньому увагу, це досить поширені такі вислови,
порівняння, не знаю, от ви вже говорили там про дебільну свідомість, там люди, високий рівень свідомості, низький рівень свідомості. Чим це визначається? Ну, зараз ви вживали термінологію не психологічну, а, скажімо так, загально поширену, або навіть загально масмедійно поширену. Погана свідомість і так далі, термін низька свідомість, так далі. А в психологічному понятті немає поняття низька свідомість. Не комбінується ці два слова, тому що є поняття, що таке низька, що таке свідомість. Свідомість, яка застряла на повному етапі розвитку. Нехай вона так буде. Тому ми говоримо про примітивні рівні свідомості. Тобто, ми говоримо про архаїчні культури, які знаходяться в своїй моральності, але знаходяться на свідомість них не знаходяться на більш низькому рівні розвитку і більш високі розвитку. Тому в нас часто говорять, свідомість, я ж говорю, настільки поширилася, що нам зараз складно говорити, ми повинні весь час звузуватися, наприклад, до психологічного поняття свідомості. Тому, коли педагог говорить, чому ти не зробив там уроки, в тебе ніякої свідомості немає і так далі. Він же не говорить, що в тебе немає уваги, пам'яті, інтелекту, розвитку, в тебе немає мети і так далі. Він просто критикує, що людина ставиться несумлінно до своїх знань. Це також частинка свідомості. Тому вживати оцю термінологію в контексті науки, мабуть, не вірно. Стосовно страждань. Окрема тема. А я одразу перекину на інший психологічний нюанс. Знаєте, в 30-х... В мене один час, я навіть це потім вживав в лекції, здивувала одна інформація. Я знайшов цю світлину в інтернеті, вирізав статтєйку невеличку і потім використовував її в лекціях, коли говорив, читав щось із психології вини, психології депресії і так далі. Мова йшла, якщо пам'ятаєте, буквально кілька років назад про те, що в Японії міністр якогось там господарства, взнавши про те, що через кілька днів в жовтій пресі буде публікація про нього, як людину, яка колись, кілька років назад, мала сторонній зв'язок з іншою жінкою, не, звичайно, не своєю дружиною, він повісився. Я прочитав і так подумав, так, цікаво, а якби ця публікація була зроблена, наприклад, у Франції, європейській суспільстві чи Німеччині, що міністр такий-то кілька років, в жовтій пресі, ще раз говорю, тобто там, де друкується люба нісенітниця, але тим не менше кидається тінь, француз кілька років тому мав зв'язок з якоюсь жінкою, де я уявляю, якби він вийшов і так розправив плечі, сказав, ну що, мужики, а ви думали, що я вже на... Та я ще буду балотуватися, в мене не тільки одна. Тобто, культуральний пласт достатньо цікавий, але за цим стоїть зараз не моралізація, за цим стоїть дуже тонка наука. І от шукаючи, я чому сказав, що я використовував це в лекції, не просто показати моральність японського суспільства, моральність європейського чи американського суспільства. Я почав вивчати цю тему чуть глибше. І знайшов просто шикарну роботу, яка, можливо, психологами дещо призабута, Франца Александера. Ще один стовп сучасної психології, хоча автор відноситься в основному до 50-х, 60-х років роботи. Робота відноситься до 32-го року, 1932 року, де він попробував розвести два поняття – вина і сором. І більше того, в цій роботі показано, що дві нації, книга дві культури, є. Так, я про це говорю. Її недавно друкували в нас. О, тим більше. Японія і Сполучені Штати розвивалися в двох різних почуттях психологічних, не почуттях, в двох різних феноменах психологічних – вини і сорому. І, наприклад, цей же факт, про який я почав із японського міністра, в Сполучених Штатах, в силу культурального виховання вини не міг би закінчити життя самогубством. Він би проявив це через агресію на когось, але не на себе. Самогубство – це агресія направлена на себе. А в Японії – ні, не може він в силу сорому проявляти агресію на когось, а лише на себе. І от ми знову починаємо вживати відносно свідомості якісь поняття – вина, сором. Тому ми почали що? Ми почали з того, що в основному йде такий простий, спрощений біологічний запит на розвиток, на досягнення.
І достатньо часто я по своїх пацієнтах бачу, що люди, які мають ось такий простий запит, вони його досягають різними зусиллями, в силу таланта, в силу везіння і так далі. Зупиняються і приходять до мене. Чому приходять до мене? Тому що вони приходять з тривогою і з депресією. І недаром ті ж американські психологи, наряду з клінічними психіатрами, ввели новий термін. Термін, який пояснює депресію. Вони сказали, що сучасна людина, яка не має мети, але дуже багато бігає, метушиться, суетиться, просто від фізичного бігання, хочете звернути увагу, вийдіть на вулицю. Просто подумайте, яким темпом ви йдете на роботу. Ваш темп задає метро, яке швидко рухається. Ваш темп задають люди, які пробігають мимо вас. І ви автоматично, в силу того, що ви соціалізовані, підключаєтесь до того. І так далі, і так далі. Якщо перекинути від фізичного до якихось щабливих рухів, то людина просто бігає по житті з поверхневими зв'язками. А примаскинація – це зупинка. Людина зупиняється, і це є депресія. От ми говоримо прості запити, досягає їх людина? Досягає. Тоді чому людина має вже третій автомобіль, а не ради? Знаєте, цей анекдот, мене просто вражає. Простенький такий анекдотик. Мужик перед Новим роком повертає ялинкову кульку. І продавщиця питає, що каже, побита? Вона каже, та ні. А що каже, може, не неправильно куля там? А що, малюнок не сподобався? Ні. А чому ж ви повертаєте? Не радує. Це дуже страшний анекдот насправді. Я про що говорю? Я коли його згадую, мені просто, знаєте, аж зле на душі стає. Що? От ми говоримо, а тоді ми говоримо дуже предметно. А досягнувши чогось, де наступна мета цієї людини? А вже вакуум. Людина про це не подумала. Або в силу обставин вона звелася до цієї крапки, до цієї точки, і все, зупинилася. Ось робота, от високооплачувальна, ось твій автомобіль, який уже шикарний, що далі? Так питання було не в роботі, не в цьому всьому. Коли ти був пацаном з гітарою сопливий, ти ж не про це думав. Тебе були інші. Де твоє спілкування? Де твої щирі реакції? Адже високе надбання людини, в тому числі в свідомості, точно зараз буде запитання на цю тему. Це спілкування. Про спілкування зараз запитувати не буду. Я хочу знову таки повернутися до мети. Чомусь сьогодні це червоною ниткою. Да? Тобто, виходить, що мету потрібно ставити, умовно кажучи, в тій крапці, до якої ми ніколи не зможемо дійти. Абсолютно вірно. А знову ж таки нагадую Віктора Франкла. Летіти треба вище, щоб попасти в точку. І інше питання, що людина, чи може вона ставити? Ну не може вона так сісти, раз, покласти там листочок і ставити, написати собі мету. Чи в голові, чи немає значення. Вона повинна бути серед тих людей, за допомогою яких вона спроєктує цю мету. Можливо, я не знаю про власну мету, але я буду спілкуватися з вами, я буду спілкуватися з іншими тих, кого я вважаю, що можуть генерувати мою мету. Не в вигляді програми. Ти повинен займатися філателією, це твоя мета в кінці твого життя. Єрунда. Не знаю, яка це буде мета. Може, ви мені порадите якусь книгу, яка зрезонує в мені, зачепить мене, і в мене появиться ця мета. Тому ми знову ж таки вертаємося до спілкування. Я не хочу зараз торкатися теми спілкування. Добре. Тому що це досить. Це знову ми зараз. Так, а свідомість це не розмите, це не широке поняття. Спілкування це звужене поняття, так. А свідомість це дуже конкретно. Ну давай. Гаразд. Наскільки важливим для того, щоб змінитися і змінити свою свідомість, і розширити, і я вже буду використовувати такі терміни, не знаю, наскільки вони відповідають психологічним, розширити свідомість, необхідне спілкування. Абсолютно. І яке це має бути спілкування? Я точно знаю, що в самому запитанні звучить відповідь, тому що мова як продукт свідомості, тобто вербалізація, символи, а може бути кілька мов, це знову ж таки розвиток, розширення свідомості, так і спілкування. Свідомість – це частина індивідууму за допомогою соціуму. Це в мене біологічно закладені, розвинуті, але тільки соціум, мої друзі, мої товариші, з ким я зустрічаюсь, мої пацієнти, реалізують мою свідомість. А що я з ними, як я з ними взаємодію? Лише через спілкування. Тому невід'ємною частиною розширення, це вірний термін, розширення свідомості, являється, звичайно, спілкування.
ще одне, ну я не можу обійти це запитання боком, да, тобто, ну тому що без нього нікуди. В контексті свідомості під свідомістю. Що це? Поняття, яке було введено ще до Зігмунда Фройда, тому що всі зв'язують психоаналіз, науку про позасвідоме лише з Зігмундом Фройдом, це невірно. До нього вже описувалися акти, які не знаходять усвідомлення в діяльності людини, але вже було відмічено, ну Фройд, можливо, кристалізував ці ідеї через клінічне поняття і через клінічну дисципліну психоаналіз. Позасвідомість – це неусвідомлені знання, неусвідомлені потяги, неусвідомлені психічні функції. Не потрібно плутати з безсвідомістю, тому що в безсвідомості точно так же не усвідомлюється. Позасвідомість – це все-таки поняття, яке закладається в людини разом з її соціалізацією. Тобто, знову ж таки, ми говоримо в процесі проживання людини, набуття досвіду і так далі. Ну, давайте я поясню, тобто, що це якась буферна зона? Це своя особлива зона. Ні, буферна зона – це щось між чимось. Я би сказав так, позасвідомість – це крайня. Це вже не буферна, це край. А от свідомість знаходиться якраз буферною зоною, тому що є ще надсвідомість. Між і між. Так, так. За ідеями психоаналізу, дійсно, ід або позасвідомість – це самий низ. Це біологічно нас закладне, це на рівні інстинктивної поведінки. А потім іде свідомість, хто я такий, як мене звати, як моє прізвище. А потім іде моралізація цього всього. Тому що позасвідомість стукає до мене знизу про те, що тобі подобається людина, яка йде і кинься до неї, якщо це жінка, оволодій нею, типова поведінка півня. Свідомість каже, ну як так, ну а зверху йде моралізація, то ти що, дурний, чи що, чи тобі вже потрібно. Тобто оці всі три речі все завжди між собою взаємодіють. Я почну для прикладу більш простого. Людям сняться сни. Сон – це також продукція і свідомості, і позасвідомості. Якщо звернутися до любої людини, і зараз не аналізувати сни, ми не будемо цим займатися, ми просто пояснимося. Ви пам'ятаєте свої сни в дитинстві? Тоді ви, коли були ось такими, гралися в пісочниць, так далі. Люди, як правило, не пам'ятають, дехто пам'ятає. Але якщо запитати дитину в цьому віці, вони їм точно так же сняться сни. Але сни дуже прості і зрозумілі. Сни в пісочниці йому дали вниз, тому що він не поділився своєю автомобілем. В сні він вирішує цю проблему. Тобто далі виникає та ж бійка, він якимсь чином вияснює і так далі. В школі отримав двійку, він переносить ці події в сон. Тобто емоційно заряджені події відбуваються в сні. Немає символів. Є безпосередньо. Те, що відбувалося, свідомість працює лише над сном. Але людина росте, розвивається, її вона набуває, починає обертатися в так званому символічному світі. Це в тому числі і мова збагачується, це в тому числі і поведінка. Коли ми говоримо щира поведінка, не щира поведінка. Коли рольова поведінка, там я педагог, там я батько, там я чоловік, там я покупець і так далі, так далі. Вони між собою точно так же можуть конфліктувати. Тобто моє життя набуває якихось речей, в тому числі конфліктні речі, і сни стають. Набуває того, що позасвідомість вже починає стукатися в них не в вигляді безпосереднього сна, а в вигляді символічного сна. Тому що позасвідомість точно так же спілкується з зовнішнім світом, як і свідомість. Тільки свідомість напряму говорить в камеру, а позасвідомість говорить жестами, обмовками, снами. Я говорю, в той час починаю себе чухати. Хай хтось запитає, а чого ти потягнув руку до голови? Що в тебе там в оші? Слава Богу, нема в мене в ошей. Значить, твоя позасвідомість видала якийсь елемент, наприклад, психологічного захисту. Тому що тема стала неприємна, незручна, і я почав виконувати якісь дії. Отак наше життя, воно повністю інтегроване в свідомості, позасвідомості і надсвідомості, або цензора. Яка інформація зберігається? Інформація зберігається повністю, все. Є один міф, який я одразу хочу розвінчати. От всі вважають, це так начитано і це так звучить романтично, що головний мозк працює на 10-25%. Тобто він відкладає інформацію, але реалізує себе лише через, ну нехай 25%. А 75% залишається нереалізоване. Тобто ми щось такі монстри, які носимо там тетрагабайтовий комп'ютер, який може видати тільки дати йому звільнитися. Це міф. Тому що нейрофізіологи вже доказали, мозк працює повністю.
Інше питання, що є багато речей, в тому числі в свідомості, невивчених. Ну, частина свідомості – пам'ять. Окрема, звичайно, не менш широка тема, але і експерименти нейрофізіологічні, і ситуації життя показують, що людина запам'ятовує, в принципі, абсолютно все. Тобто вона все, що в її житті зустрічалося, воно відкладається. Інше питання, що воно не репродукується, не видається. Але в особливих станах воно може видаватися хоча б частиною. Наприклад, в трансі, гіпнотичному трансі. Ми точно так же проводили, ну це не експерименти, лікувальні процедури, вводили раніше, зараз ми гіпнозом не займаємося, вводили гіпнотичний транс і потім витягували з нього особливості психотравми, які він витіснив, які він забув. Це потрібно було для його ж лікування. Тому я просто стверджую, і не тільки на основі цього одного прикладу, є багато інших прикладів написано, коли там людина в силу високої температури, інтоксикації, захворювання починає говорити якоюсь мовою, видавати якусь інформацію, яка потім підтверджується. Тому я ще раз говорю, свідомість – це така глобальне поняття, яка має стільки шуфлядок потаємних, в тому числі і мислення, і пам'яті, і навіть фізичних властивостей тіла. Ну, наприклад, людина може там пригнути на 3 метри в висоту? Може, виявляється. Тільки потрібно, щоб свідомість дала ті сигнали вірні, щоб людське тіло реалізувало цей прижок. Чи відірвати руками обшивку літака? Можна, виявляється, можна. Звідки взялася ця надлюдська сила? Свідомість. Це її запаси. Це її шуфлядки, яка вона може смикнути, а може не смикнути. Ну, мабуть, що, власне, останнє запитання стосовно... Ну, знову ж таки, я не впевнений, що це коректний термін, але тим не менш. Свідомість натовпу. Можна говорити про те, що натовп створює відповідну якусь конструкцію, яка, умовно кажучи, яку можна назвати свідомістю натовпу? Я би вжив більш коректний термін «колективна свідомість». Колективна свідомість – є таке поняття, психологічне поняття, і тут уже я відійшлю тих, кого зацікавили більш предметно, фахово, до робіт Карла Густава Юнга, який вивчав колективне позасвідоме. А отже і колективне свідоме, тому що, ще раз говорю, свідоме від позасвідомого відділити не можна, вони ходять разом. Тому дійсно є колективна свідомість. Є колективна свідомість. Можна відіслати до робіт Лебона, який вивчав психологію мас. І так робота його називається, класична робота, якою захоплювався в тому числі Йосиф Віссаріонович Сталін, як управляти великими колективами. Тому є поняття колективної свідомості. Але хочу якби для прикладу провести. Там, де є великий колектив, там, як правило, розум, як правило, знижується. Я не хочу нікого образити і сказати. Чому? Тому що всі форми захисту колективні, вони, як правило, архаїчні. Тобто примітивні. Це не те, що зібралися люди і стали там розумовими відсталими. Ні. Візьміть Африку, візьміть іншу країну. Там, де збирається великий натовп, який індукується емоціями, там завжди є зниження інтелекту. І тому дуже важливо, щоб лідер, вождь залишав оцей аналіз, не впав, не спустився до рівня свого натовпу, перепрошую за цю термінологію, до свого величезного колективу, тому що це відбувається миттєва якби деградація. Тому він має бути на пагорбах? Так, він повинен бути на пагорбах. Тобто повинен бути залишатися аналіз. Є такий вираз, який пояснює ці речі дуже просто. Професор, який появляється в натовпі збуджених робочих, роботяг, не індукує роботяг до стану професора, інтелекту, поведінки, моралізації і так далі. Він стає роботягою, він деградує. Ну, слово деградує, це не значить, він короткочасно може деградувати. Він вернеться в свою аудиторію і далі буде знати грецьку міфологію і володіти кількома мовами. Але там він спуститься психологічно до їхнього рівня. Це психологія колективу. Це є об'єднання колективу, а воно завжди побудоване на архаїчно простих дуже функціях.
Шановні глядачі, сьогодні протягом програми, ну, на цій оптимістичній ноті, хочу вам сказати. А в чому була її оптимістичність? В тому, що це дає момент усвідомлення людям, які будуть потрапляти в натовп, усвідомлювати, що натовп змушує їх інтелектуально робити крок вниз. І я сподіваюся, що люди, які потраплять в натовп, з цією інформацією змусять себе цей крок вниз не робити. І є це частина прогресу, тому що прогрес, ми починали з такого прогресу, да. Він проходить через обов'язково якісь регресивні. Ми даруємо знання, а це вже плюс. Протягом програми ми спілкувалися про таке поширене явище, як свідомість, її формування, структуру, навіть проговорили про свідомість натовпу і про психологію натовпу. І гостем нашої студії був професор, вибачте, психолог, психоаналітик, психотерапевт, професор кафедри психології та педагогіки, доктор медичних наук, академік Академії наук вищої освіти України Олег Чабан. Я вам щиро дякую. Щасти вам. Щасти. Ну, а з вами, шановні глядачі, ми вже традиційно зустрінемось за тиждень у форматі вторгнення. На все добре.